26 по 28 травня 2021 року Київський національний університет будівництва і архітектури брав участь у 12-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» і виставці освіти за кордоном «World Edu», що проходила в Київському палаці спорту. Факультет урбаністики та просторового планування представляла відповідальна особа за профорієнтаційну роботу на факультеті ТРГУП Руслана Миколаївна та доцент кафедри політичних наук і права Похиленко Ірина Сергіївна. Цьогоріч виставку представляли 583 учасники, зокрема, 82 заклади вищої, фахової, передвищої та післядипломної освіти, наукові установи, закордонні заклади освіти, міжнародні освітні агенції. 375 закладів загальної, середньої, дошкільної та позашкільної освіти, органів управління освітою, профільних асоціацій. 104 заклади професійної освіти, навчально-методичні центри профтехосвіти. 22 виробники і постачальники засобів навчання, новітніх технологій, обладнання, меблів, проєктів, програм, видавництва, освітні портали. Виставка демонструвала інноваційні досягнення в освітній і науковій сферах, останні технічні розробки, програми, обладнання, дидактичні матеріали, впровадження широкого спектру освітніх програм і навчально-методичних комплексів нового покоління, досвід створення сучасного, безпечного, комфортного освітнього середовища, умов для інтеграції до європейського і світового просторів. Впровадження компетентнісного підходу в навчанні, підвищення кваліфікації та професійного зростання педагогів, впровадження STEM-освіти. Всі ці складові наявні в Київському національному університеті будівництва і архітектури, місія якого – формування нової генерації фахівців, здатних модернізувати будівельну і архітектурну галузь України. Університет має своє бачення – бути першим серед рівних, лідером з надання освітніх послуг в Україні. КНУБА є провідним науковим центром у сфері будівництва та архітектури, здійснює підготовку кваліфікованих фахівців з активною життєвою позицією, сучасними знаннями та практичними навичками. Висока компетентність випускників КНУБА дозволяє бути конкурентоздатним не лише на українському, а й на світовому ринку праці. КНУБА активно взаємодіє з різними організаціями та навчальними закладами. В університеті 7 факультетів, наймолодший серед яких є факультет урбаністики та просторового планування. Головна стратегічна мета якого – створення якісно нового освітнього середовища, використовуючи світові досягнення та опираючись на фундаментальні знання та цінності вчителів. Факультет об'єднав зусилля для створення умов розвитку молоді, для підтримки талановитих студентів, для розкриття їх потенціалу та задля відкриття шляхів досягнення успіху та мрії. На факультеті не чекають кращих часів, вони живуть і творять вже зараз, прагнучи досягти результатів, які дозволять змінити на краще не тільки якість освіти на факультеті, а й країни в цілому. На факультеті готують фахівців зі спеціальності політологія, спеціалізація політичний менеджмент, спеціальності право, спеціалізація будівельне та містобудівельне право, спеціальності будівництво та цивільна інженерія, спеціалізація міське будівництво та господарство, спеціалізація автомобільні дороги, аеродроми, спеціальності публічне управління та адміністрування, спеціалізація державне управління у сфері містобудівної діяльності.
Також на факультеті відбувається підготовка науковців, галузь знань архітектура та будівництво, спеціальність будівництво та цивільна інженерія, спеціалізація містобудування та територіальне планування. Галузь знань гуманітарні науки, спеціальність історія та археологія, спеціалізація історія України. Галузь знань соціальні та поведінкові науки, спеціальність політологія, спеціалізація теорія та історія політичної науки, етнополітологія та етнодержавництво. З нетерпінням чекаємо вас в стінах Київського національного університету будівництва і архітектури. На все добре, хай щастить!